Всех с премьерой нового трека «И кровь кипить». Это душераздирающая песня, очень личная, она очень свободная. Это песня, о которой не хочется вообще говорить. Вы просто послушайте и сделайте для себя какой-то вывод. Мне кажется, это самое главное. И я... Повторюсь, я благодарен Вселенной, что я могу выражать свои мысли с помощью текста и музыки. Хорошего прослушивания. Да, совсем забыл. Эта песня не про ля-то-поля. Так что, кто знает украинскую мову, слухает текст. Там все. Що вам потрібно знати? Подарки. Разбираю ваши подарки. Мы тут еще пришли. Спасибо вам всем огромное. Сейчас буду все рассматривать. Венгрия, Литва, США, Румыния, Швеция. Офигеть. LA, California. See you soon, Brenna. Воу. Oh на работу, а тебя встречают. Что, опять Мэловин сегодня, да? Ясно. Привет. Передам ему привет. Так, ребята, вот как надо встречать артиста? Фан-клуб Мэловина. Вот Мэловинаторы пришли, устроили тут целую вообще, я не знаю, как это назвать? Перформанс? Фотозона. Ребята, я только приехал на хит, и я еще не начал эфир, но просто посмотрите, вот это уровень артиста, понятно? Берите пример. И десь за років 300 прилетять туристи з туром по землі. Як прилетять, так і улетять. Дай утра, тая вода. Слухай, серце, ти сказав, вір у себе. Я ду, танцюй так, щоб тебе вдав. Танцюй так, щоб тебе вдав.
І ти мій кислород, я твій кислород. Тисячі причин, я ведь здесь один. І ти мій кислород, я твій кислород. Стань весною, що мене розбудить, я з тобою. Жінка у коханні, земля вітру. Викради мене і привези до себе, мені це так треба. Забої знала, коли обіцяла, що він останній, навіть не перший мій. Для мене цілий океан, любов твоя. Звоніть мені, хто б сказав, це очередной скандал. Это очередной скандал, что можешь звонить, мне кто сказал. Не звони, когда будешь один, больше не звони. Знаю, як умрити, коли все пішло. І знаю, що зробити, щоб ніколи не зайшло. Сонце, що горіло між нами, думки, що вирували руками. І кров кипиться на душі прохолодно. Я знаю, це боляче для мене і тебе. І кров кипиться, вже не знаю, що треба. Коли лікувала мою душу потреба. І кров кипиться на душі прохолодно. Я знаю, це боляче для мене і тебе. Кров кипиться, вже не знаю, що треба, коли лікувала мою душу потреба. Знизу ці три особи, не прошу перестати. П'ята вечора в Україні. Усім доброго вечора. В ефірі з вами я, Аня Лісовська, Єра Гір. Це ще купа класних людей. І до нас завітав нарешті Меловін. І даже я здесь есть. Да. Ми дякуємо, до речі, ще й окрім того, що нас можна чути в ефірі Hit FM традиційно, нас можна ще й бачити. Дякуємо за це нашим партнерам компанії Web Event. Але дуже шкода, що в них зараз на вході до нашого офісу немає спеціального репортера. Ми це пропустили. Мела, тому ти бачив? Ти бачив? Я ще не бачив. Чорний але хід, ти знаєш, але ти знаєш, да. Тому що кожен раз, це абсолютно чиста правда, коли йдеш на роботу, навіть якщо ти не знаєш, що десь в гостях може бути Мел, то видно просто, тому що так багато фанів приходить до нас під офіс, під двері тільки тоді, коли приходить Мел. Слава це Богу. Дуже приємно і дуже круто, тому що вони там тобі підготували сюрприз. Там, там серця, там просто... Не розказуй, чим ти розказуєш? Ну серця, ну що, ну, зараз слухай, що? Автопатік, люди серця, всюди серця. Взагалі, в них же ж є серця. Вони полюбляють твої як артисти. Так от, продовжимо, раз у нас автопаті сьогодні. Ми продовжуємо День усіх закоханих, День Святого Валентина, кому як подобається. Ну, принаймні, номінально він був вчора, сьогодні ми продовжуємо. День сумасшедших, для мене це ближче. А чому? Ну, тому що в Германії це День сумасшедших. А. Да. Поэтому мне это намного ближе. Чому я сьогодні не в Німеччині, згідно. Да. Але скажи, будь ласка, ми бачили уже, до речі, як ти вчора провів цей день із своїм котом, да. З котом. Так, де собачка? Тому що я пішла подивилася, що там ще й у тебе собака є. Ну, собака в Одесі, у родителей, в Одесі сейчас дом, там їй саме місце. Потому що вона мені всю квартиру просто роздряпала. Мела, а питання таке. Ми щойно з'ясували поміж тим, як готувалися до етеру, що кота звуть Цитрус. Так. Чому саме Цитрус? Звідки любов? Нема алергії на цитрус в тебе взагалі? Ні, у мене алергії, а він облизує постійно лімони. Тому типу, я можу йому дати дольку, і він буде його облизувати. Серйозно? Ага. А потім ти оближиш його, і ідеальна схема така. Що типу... це така порнографічна історія вийшла. Ну, треба якось. Слухай, в тебе крутий кіт, тому що насправді коти дуже не люблять аромат цитрусових. Ну, тобто, вони насправді його не люблять. В тебе унікальний кіт. У мене взагалі все унікальне. О, так, чекала. Ну, а що? Ні, все правда. І сьогодні унікально, наскільки я розумію, у нас це прем'єра. Да. Ну, так, це прем'єра, це лайв-прем'єра перша. О, да. У нас сьогодні взагалі унікальний день, тому що дуже багато композицій звучать вперше на Hit FM ще й у лайві. Я очень переживаю. Це а чому хвилюєшся? Я даже з телефончиком, з текстом. Ми з Єрою, ми можемо підспівувати, але не факт, що ми будемо підспівувати цю пісню. Ну, для того, щоб підтримати Мела, скажу, що в мене також тремтять руки дуже сильно, тому що я Мела по-перше бачу вперше в житті. Я тебе теж. Красивий, правда? Один-один. Хіт, нас чекає хіт. Я готовий, так. Всі готові? На самом деле, все очень просто, потому что со второго припева вы уже начнете подпевать.
Да. Давайте челендж нам, коли потрібно буде розпочати. Не знаю, де планети вже стрибають з моста. Коли так важко дихати, не знаю, чи кінця. Не знаю, коли все закінчиться. Не знаю, хто без тебе, душа моя. Не знаю, як і мріяти, коли все пішло. Не знаю, що зробити, щоб ніколи не зайшло. Сонце, що горіло між нами. Думки, що вирували роками. Кров кипить, на душі прохолодно. Я знаю, це боляче для мене і тебе. І кров кипить, вже не знаю, що треба. Коли лікував мою душу потреба. І кров кипить, на душі прохолодно. Я знаю, це боляче для мене і тебе. І кров кипить, вже не знаю, що треба. Коли лікував мою душу потреба. Коли лікував мою душу потреба. Коли лікував мою душу потреба. Не знаю, де планети вже стрибають з моста. Немов все починається, історія з кінця. І знов дивлюсь наліво і направо. Той час, коли кричать мені «Браво!» Я так хотів би зберегти і далі іти. Але коли мій мозок мліє, але вже не ти. Не бачиш, що так сяє яскраво. Від мене закриваєш руками весь світ. Ось здесь можна. І кров кипить, на душі прохолодно. Я знаю, це боляче для мене і тебе. І кров кипить, вже не знаю, що треба. Коли вже немає спокуси до тебе. І кров кипить, на душі прохолодно. Я знаю, це боляче для мене і тебе. І кров кипить, вже не знаю, що треба. Коли лікувала мою душу потреба. Мою душу потреба. Коли лікував мою душу потреба. Коли лікував мою душу потреба. І кров кипить на душі прохолодно. Я знаю, це боляче для мене і тебе. І кров кипить, і вже немає. Коли ж немає спокуси до тебе. Браво. І наживо в студії Hit FM автопаті для закоханих тут кров кипіла. У мене все кипіло. Ух! Я весь мокрий. Ми перекипіли всі. До речі, Аня запам'ятала слова, і я також, але спочатку, ні, я спочатку запам'ятовував ті, що були на останку, тому що я як бек-вокаліст стояв та підспівував тобі, коли це наша потреба, і такий, кайф. Дякую тобі, чувак, за те, що ти сьогодні в нас з прем'єрою лайв-версії. Це круто. Дуже тобі дякуємо. Більше того, у нас ще й на зв'язку є Наталія з міста Черкаси, тому що у нас сьогодні ще й подарунки. Ми даруємо, по-перше, нашим слухачам, по-друге, привітання від самого Мелвіна із гарячою кров'ю, киплячою. Летить Наталя прямо от зараз до вас. Готові? Наталю, привіт! Доброго дня! Доброго дня, Наталя. Ви знаєте, по-перше, дуже хочеться, щоб ніколи, при тому, що наша кров буде кипіти, нам ніколи не було холоду на душі. І це справжній такий стан, коли ми можемо відчувати любов, коли ми можемо її захоплюватись, коли ми можемо займатися любов'ю хоч кожен день. І дуже хочу, щоб ви завжди почували себе щасливою людиною, щасливою жінкою. Так що зі святом всіх. Я вже на хвильку захотів бути Наталією, якщо чесно, але клас. Я тобі віддельно позвоню. Дякую. Дуже приємно. Щиро дякую вам за привітання. Вас також хочу привітати усіх. Бажаю всім щирого кохання і щоб воно завжди було з вами. Дякуємо вам, Наталя, величезне вам спасибі, Меловін. Ну ти прям дивись, так за таку планку, можна сказати, підняла, Наталя її підхопила. Дякую. Молодчина. У нас ще є сьогодні вже майже традиційне запитання, коротко. Кохання – це? Кохання – це життя. Одним словом, це життя? Це життя, так.
Все, закінчуємо. Поїхали додому. Я не можу тут все кипить, тут все кипить. Дякуємо, це був Меловін. Дякую вам дуже, дякую. Ми продовжуємо наш марафон і буквально за 30 хвилин з нетерпінням, навіть менше, чекаємо Івана Навідаля, у нас Мішель Андраде і пацієнтів нормально кидай. Отже, тобі хітові... можна. Тобі можна. І ми... Залишайтеся з нами на одній хвилі та дочекайтеся ще гостів. Буде круто, обіцяємо.